Привіт, друзі! Як зробити так, щоб мотоблоку було легко фрезерувати і вам було працювати одне задоволення? Я думаю, що багато хто знає за ці секрети, але не буде лишнім, якщо ще раз про це нагадаю. Мабуть, саме головне питання, як виставити сошник на мотоблоці, щоб і фрези не заривалися, і мотоблок не біг вперед. Так от, яка ж глибина повинна бути виставлятися у сошнику? Все залежить, друзі, від того, яка на даний момент ґрунт, який стан його, мокрий, сухий. Але основне правило таке. І незалежно, на який би отвір не поставили, сошник завжди опуститься разом з мотоблоком до тої землі, яка ще не профрезерована. Але є одна така особливість. Якщо ми максимально сошник витягнемо з землі, тоді мотоблок стане, як кажуть, отак от вперед, старатися випрягнути з землі. І основна маса мотоблока буде давити іменно на сошник. Він буде сильніше давити, і мотоблоку буде важче виїхати фрезами із землі. Коли ж ми поставимо мотоблок більш нахиленим вперед, от таким чином, то центр ваги мотоблока зміщується вперед, і на задню частину вага зменшується. І таким чином фрези будуть з легкістю проходити, фрезерувати, і мотоблок з легкістю буде виходити з землі, і вам майже не прийдеться нічого робити. Достатньо одного пальця, щоб керувати мотоблоком під час фрезерування, а інколи можна взагалі залишити. І ще такий один, як кажуть, нюансик. Це по поводу кількості фрез. Якщо земля вже у вас, кажеться, не один год гориться, фрезерується, то фрез можна додати навіть і 1,5 метра, щоб було. В даному випадку у мене тут додано ще по одній секції, це мотоблок ДТЗ 470. Тут усього було 75 см заводський фрез, ширина. Я додав ще по одній секції, десь вийшло 1,5 м. Ну, так, але можна б ще б одну секцію додати з кожної сторони. Тоді мотоблоку було взагалі він легкий, він би просто плів, як кораблик, йшов по водичці, було б все шикардосно. Ну, а так, що є, на 4 секціях з кожної сторони чудово. Але земля, ви бачите, яка настільки земля волога, що, ну я не знаю, хоч коники ліпи, от його нажимаєш, ви бачите, і земля от така виходить. Тобто земля дуже липка. А хто звернув увагу, що мотоблока рама і двигун опущений на 12 см нижче. От для порівняння, ще декілька років тому так працює мотоблок на стандартній, будемо говорити, заводській рамі. Але теж працює нормально, не заривається, тому що виставлений певний кут нахилу вже назад. І мотоблок теж майже сам фрезерує землю. А щоб мотоблок не заривався, ще багато залежить від того, які оберти встановлені на двигуну, а верніше, з якою швидкістю, з якими обертами обертається безпосередньо вже фреза мотоблока. Так що, друзі, ловимо ті моменти, підбираємо ті моменти і працюємо в задоволення. А так ось виглядає ця ж діляночка, але вже навесні. Всі роботи по фрезеровці були пізньою осінню. Посадили на цій ділянці озимий чесничок, цибульку. Дуже чудово, коли садимо останнім часом озиму цибулю. Врожай виходить суперовий. Друзі, в які будуть питання, задавайте в коментарях. Всім, друзі, миру, добра, здоров'я, успіхів, хороших врожаїв, до побачення і до зустрічі на каналі.